Ти вмієш купити і вилаятись мовами двадцятьма. Та вже і для тебе виявилось, що попереду тьма німа. І тіло, подібне до клунка, висловлює свій протест, коли під час поцілунка злітає зубний протез. І вмить найвищого злету, ігноруючи згрьобаний стид, підніма тебе до туалету нерозлучний твій друг простатит. Пройшов ти Нью-Йорки і Нивки, чимало стоптав, підошов, а на трансплантацію нирки ні разу тест не пройшов. Хоч був вже готовий продати шмат плоті живої своя, а на дворі такі вже дати, такого вже календаря, і доки ще не проявилася по пітьмі сильніша пітьма, хочеться смачно вилаятися, а слів не було і нема.